Ёбаные пидорасы, блядь. Это пизда. О, молодцы. Берёза, держись. Фу. Выстрел! Так, перевіряємо касочку Архістану на прочність. Що вона, коротше, скаже нам? Тримай. Плагінько удар спочатку. Я себе, блядь, по твоєї землі. Це вообще піздець, диви, що у них, блядь. Я їду, блядь. Що це силикон? Дерьмо собаке, блядь. Это говно, блядь. Ну нахуй.